Всім привіт! Слава Україні, ЗСУ, теробороні і всьому українському народу слава! Сьогодні у нас на огляді буде електричний мотор для велосипеду Бафан. Давайте дивитися, що прислав братній народ з Китаю. Так, що ми бачимо? Тут перше двигун на 52 вольта. На 1000 Вт. Ось 52 вольта, 1000 Вт, 68 мм. Отакий от двигунчик. Далі йдемо. Це гальмівні датчики. Це у нас спідометр. Що тут? Зараз подивимось. Тут у нас ліхтарик такого плану. Провод до нього. Отакий захисний. Це у нас має бути дисплей. Зараз глянемо, який дисплей братній народ Китаю прислав мені. Отакий дисплей з захисною плівочкою зверху. Зараз подивимось його назву. Отака його назва, 850C. Що ще залишилось у нас? Залишилось у нас це для кріплення самого двигуна. Це у нас один шатун, другий шатун, 10 маленьких хомутів, зірка на 46. Отакий ключик для встановлення двигуна. Звичайно, традиційна наклейка така, що це двигун 36 вольт, 250 Вт, а насправді це двигун 52 вольта і 1000 Вт. Оце весь комплект, що надіслали з Китаю, братній народ. Будемо встановлювати. До речі, цей двигун універсальний, він може працювати від батарей на 48 вольт і на 52. Сам двигун 52 вольта, але він може працювати і на тій батареї, і на тій.